Вітаю усіх, хто нас дивиться. Волонтерський рух на підтримку військових у зоні АТО – це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас у студії прямого ефіру багато гостей в одній і іншій студії. Усіх перераховувати не буду за браком часу. Скажу, що у нас є представники від мистецтва, письменниця, журналісти і дружина військового, представники громадських організацій, «Українська родина», «Іскра любові» і, зокрема, громадські організації, які створили логістичний центр «Ядро», я думаю, усі знають, це громадський ілюстраційний комітет Тернополя, «Тернопільські підсумки», «Рада бізнесу Тернопілля», «Самооборона Тернопільщини», «Автомайдан» і також хлопці, які займаються ремонтом військової техніки, назву їх Едуард Степанов і Сергій Романюк. Усіх вітаю. Отже, є передовий фронт, є тил, теж фронт допомоги хлопцям, які сьогодні воюють за Україну. Наскільки вдалося сьогодні зорганізуватися усім, і що сьогодні в першу чергу потребують військові? Що, як раз ви маєте з ними зв'язок, то що вони в першу чергу потребують? Будь ласка. Ну, з Христини почнемо, так? Будь ласка. Жінки. Доброго дня. Мене звати Христина Фаціта. Я представник громадської спілки «Рада бізнесу Тернопілля». Насправді, наша підтримка – це є основне, що вони потребують. Підтримка наша виражається в чому? В харчуванні, в засобах особистої гігієни, в бронежилетах, касках, в якійсь техніці, яка може їм допомогти зберегти своє життя і захистити нас від ворогів. Ми намагаємося своїм логістичним центром разом з допомогою всіх наших організацій, які входять в ядро, зібрати кошти, зібрати ці всі речі, про які я назвала попередньо, і намагаємося як умога далі відправити в гарячі точки цю допомогу, яку так, від нас потребують. В руки було передано. Намагаємося. Фотозвіти просимо. Якщо можуть, роблять. Якщо вже так критично, передаємо якомога швидше і повертаємося назад. У нас тоді дружина військового, який теж зараз виконує свій військовий обов'язок і перебуває в зоні АТО, це пані Наталія Грицько. Що вони переказують? Яка їм підтримка потрібна? Напевно, я думаю, що найбільше їм потрібна моральна підтримка і наше розуміння. Надійний тил, як ми всі говоримо, так? Я хочу, напевно, саме перше подякувати тим волонтерам, які зібралися сьогодні в студії, які десь стоять ще в супермаркетах з корзинами і збирають гроші, тому що насправді без них не було б цього надійного тилу. Вони сьогодні роблять те, чого не робить наша держава. Наша влада, можна сказати, на всіх рівнях, так? Вони збирають продукти харчування, вони допомагають грошима, вони допомагають спорядженням військовим. Ми знаємо, що бронежилети, каски, більша частина, левова частина цього всього йде від волонтерів. Тому, я думаю, сьогодні я, ну, слів подяки для них буде замало, напевно. Тому ми повинні всі усвідомити, що ми маємо змінити не тільки своє бачення цієї ситуації. Ми маємо змінити колір свого серця. Він має бути синьо-жовтим. І ми маємо зрозуміти, що ми маємо перемогти в тому всьому. Але для того, щоб ми перемогли, от потрібна наша допомога. Хтось допоможе пачкою чаю, упаковкою, яку кине в супермаркеті. А хтось допоможе такими справами добрими, які роблять сьогодні наші люди. Коли ви сказали про моральну допомогу, бачу, є малюнки. І помітно, що це малюнки перед вами не дорослих. Це теж підтримка. Сьогодні відбулася акція. Сестри організовують канікули з Богом. І саме сьогодні дітки, 300 діток співали гімн України у вишиванках і передали нам для бійців малюнки, отакі, як про які говорили, серце синьо-жовте. Бажаємо перемоги та здоров'я нашим героям. І багато інших, як ви бачите, тут дуже ці малюнки будуть передані військовим. Звісно, звісно. Ми разом з допомогою передаємо малюнки. Образочки, малюнки, якусь частинку нашої любові, частинку нашої моральної підтримки їм. Ну, щоб продовжити тему малюнків і підтримки от такої моральної, передамо слово в іншу студію, зокрема пані Ірині Найдух.
Ви теж, бачу, перед собою маєте багато от виробів, які теж зробили діти своїми руками. Розкажіть трішки детальніше, що це таке і яка це акція. Я би хотіла зазначити, що дійсно потрібна моральна підтримка для військових. І тому, коли прем'єр-міністр Арсеній Яценюк виступив, сказав, їдьте до солдатів, які знаходяться в військових госпіталях. І ми зразу вже зібралися, провели збори. Я спочатку провела конкурс, як діти бачать малюнок цей для солдата, як зовнішню сторону цього листівку, яку вони будуть писати їм. І мені було дуже приємно, що мої діточки, прошу глянути, як вони, значить, це всі діти світу хочуть миру, так? І продумали малюночок цей. І це надзвичайно тривожно було для мене, що вони так захотіли написати листи. А пізніше я провела збори, і ми вирішили збирати кошти для військових. Я зареєструвалася в кабінеті міністрів про те, що ми хочемо організувати цю акцію. І з приводу цього почали писати діти листи, а люди мої почали збирати гроші між своїми людьми. І знаєте, було дуже приємно, що наші люди добрі, наші люди такі щирі, сердечні, вони кажуть, підтримаємо цих солдатів, які постраждали. І знаєте, оці листи, які діти писали ось тут, і дівчатка, і хлопчики, то окремо малюнки ми розробляли. Знаєте, так було приємно, де дитина не вміє писати, а пише мама, а дитинка каже, мамо, ти напиши, щоб матінка Божа охороняла його, і якнайшвидше він повернувся додому, до свого рідного дому. І намалювали. Кому колодязь, кому намалювали сонечко, кому квіточки намалювали. А один хлопчик, мені було дуже приємно, вітали, як він написав, якби можна було, я маю 13 років, я би поїхав воювати, я не жалію, бо я люблю свою Україну. І знаєте, в цих листах я побачила таку щиросердечну любов дітей до нашої України. Це дуже гарно, що ми всі продумали оці листи. Окрім того, ми вирішили ще намалювати, вишити картинки для солдатів, для тих, які поранені і знаходяться поки що в ліжку, вони не зможуть підніматися. А на звороті мої діти написали кожен своє ім'я, скільки йому років, хто не написав імені, той намалював чогось. І оці всі 25 картинок, вони підуть для солдатів. Решта – подарунок, який ми готуємо, крім футболки з національною символікою, крім білизни, окрім там речі побуту різні, солодощі. І все це ми поїдемо до військового госпіталю для 105 солдатів. Мої жінки будуть пекти коровай. Це визначено приблизно на 17 серпня, до Дня Незалежності. Якщо Кабінет міністрів скаже їхати в Одесу, ми поїдемо туди. Якщо Кабінет міністрів скаже їхати до Львова чи до Харкова, ми поїдемо туди. Ми зустрінемося з солдатами, поїдуть мої діточки, які будуть шанобливо вітати цих наших героїв, які знаходяться на тимчасовому лікуванні. Дякую. Якщо можна в цифрах якихось сказати, щоб чіткіше дати зрозуміти нашим глядачам, наскільки цей рух підтримки військових в зоні АТО набрав обертів, про які цифри йдеться от цієї допомоги? Ну, загально можна сказати, що за перший день, за перший тиждень нашої роботи було зібрано 11 тонн продуктів. Продукти були різноманітні, ми їх всі запаковували в ящики і відправляли. Я би, в принципі, хотів більше зосередитися на тому, як ми це робимо, тому що кожного тернополянина болить, щоб ці продукти, ці речі попали до наших хлопців. Що б ви не принесли? Чи пачку цигарок, чи пачку гречки, воно обліковується актом прийомки приймання. Один вам, один на складі. Так само йде видача. Акт видачі в нас, акт видачі шоферу автобуса або машини, яка йде туди, і акт видачі в АТО. Під актом видачі стоїть печатка однієї з громадських організацій і підпис людини. Не завжди там вказується саме куди, тому що військовий час, щоб ніхто не знав. Але якщо будь-який тернополянин прийде до нас і запитається, куди пішли ті чи інші речі, ми йому можемо надати цю інформацію відкрито. Єдине прохання – взяти з собою паспорт, щоб ми знали, хто до нас прийшов. Журналісти приходять відкрито, ми їх всі знаємо в лице, а от тернополян просимо приходити до нас з паспортом. Тобто перший тиждень ми зібрали 11 тонн, зараз, дозвольте, я не буду називати скільки, Тарас Герман доповнить мене, але хочу, щоб всі розуміли, військова таємниця має бути також і тут.
Зрозуміло. Якщо, до речі, наші глядачі поцікавляться якоюсь інформацією, то вони зараз мають нагоду тут же ж запитати вас. Телефонуйте 25-25-97, це номер телефону прямого ефіру. Ви кажете, доповнить пан Тарас Герман на іншій студії. Будь ласка. Тож справді такий у нас центр формувався, ми йдемо шляхом помилок, скажімо так, і деколи їх і відправляємо, але ну, не помиляється тільки той, хто і не робить. Тобто зараз пророблено досить багато роботи, і я вже, в принципі, це вже стало на такі, знаєте, добрі рельси, на які ми вже виходимо на такі об'єми, тобто, що ми вже не рахуємо там. 10-тонниками ми вже, певно, більше вже переходимо на якісь автомобілі більшого тонажу. Справді, це все спакується гарно, акуратно, щоб все воно саме доходило ціле, збережене і на це. Тобто це досить велика робота, тому що люди приносять багато різного, ми їм клінно за це вдячні, але це все треба відсортувати, перебрати, тобто відправити, справді так зробити, щоб воно дійшло і було і зручно, і перш за все солдатам, тому що не завжди є місце для зберігання, для перегрузки і інших речей. Тобто це все пакується і на це, і ну, дуже багато людей, які приходять, які бажають допомогти, ну, але їх ніколи не буває замало, тобто я би хотів, хто має бажання, хто має бажання допомогти, долучитися з координацією волонтерів, з роботою волонтерів по супермаркетах, по інших речах. Тобто ми зараз плануємо зробити кілька таких великих акцій, тобто от в неділю буде спільнота «Віра і світло» буде робити збір продуктів біля катедри. І в Білій буде збір продуктів. І так, також плануємо, тобто, виходити на якісь такі великі речі, тобто десь зручно, щоб люди і в районі могли десь де їм ближче, тобто принести і зібрати. Ми беремо фактично зараз такий напрямок більше, тобто продукти тривалого зберігання, тобто ну, трошки є проблема з тою консервацією, якої дуже багато в нас, на жаль, люди так щиро приносять, але її треба так дуже-дуже дбайливо пакувати і доставляти. Тобто, і це є проблема з доставкою саме такої ну, тари, яка може побитися. Ну, але все одно це, ну, це все такі дрібнички, скажімо так. Ну, я кажу, тобто у нас є країна така, де кожен раз не перестає дивувати весь світ, яка може зібратися при тому, що в нас всі живуть більше половина за межею бідності, і сказати комусь, що людина заробляє неповних 100 євро в місяць і маючи при цьому, може ще й 50 пожертвувати хлопцям, приносять люди, які реально деколи сльози навертаються і думаєш, просто справді, я думаю, що дай Бог ми переможемо наших цих колишніх братів, які до нас сьогодні прийшли не з такими, скажімо, недобрими намірами. І я думаю, що кожна європейська країна буде просто мріяти мати таку величезний такий ресурс, як просто людей. Ми зараз от стараємося багато справді зробити цієї роботи, щоб це класифікувати, от справді, і зробити роботу по волонтерах, по інших, тобто і долучати їх до багато такої хороших справ. Дякую. Маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я тут послухала, бачу, ви говорили, де саме збираєте продукти, чи можна відіслати якийсь лист. Я маю дитину 6 років, він ще, правда, не пише, а от намалювати він хотів солдатові щось. А куди то віддати, куди то нести? Будь ласка, дайте відповідь. Христині, напевно, дамо слово. Будь ласка, там дамо слово тій студії, а потім вже всю. Будь ласка, будь ласка. Мікрофон. Я дякую, що ви нам зателефонували. Вибачте, будь ласка. Наша благодійна організація «Українська родина» знаходиться видавництво «Збруч», а Живова 11. Ми будемо раді чекати вас і вашого листа ми передамо солдатами. Я би в цьому плані ще хотіла, якщо можна, підтримати і сказати. Ми вперше зустрілися з тим, що збираємо гроші від людей. 20 років ми того не робили. І коли я бачу, що люди з задоволенням це роблять, але кажуть, хай всі звітують. Скільки вони назбирали? На що вони це назбирали? І це буде дуже приємно і корисно всім нашим людям. Як хто мене чує, я це пережила сама, тому що своїми жінками я мусила перейти і послухати, що кажуть люди. То, будь ласка, всі, хто ми є тут, звітуємо відповідно, щоб знали наші люди, для чого ми це робимо.
Дякую. Дякую. Будь ласка, якщо маєте так додати щодо малюнки, будь ласка. Якщо ближче вам на Збаразьку 16, це є Галант, гуртівня, там є склад номер 4, це є наш логістичний центр, звідки ми також відправляємо і малюнки нашим бійцям. А то, якщо маєте бажання, можливість долучитися навіть до волонтерської роботи, будь ласка, будемо раді вас бачити. Я хочу сказати, що ще один склад працює на Тернавського, 2, це в автосалоні. Там також приймають продукти, харчування, приймають гроші, листи для наших бійців. Гаразд. Тобто ми бачимо, що є кілька вже таких точок, де справді активно працюють і громадські організації, і просто волонтери, люди займаються і допомагають. Я ще хотів би уточнюючи запитання, бо ми говорили про те, що ми відправляємо туди продукцію і так далі, але мене цікавить, наскільки можливий на сьогодні зв'язок з бійцями для того, щоб знати, от справді оця оперативна допомога, яка потрібна їм. Будь ласка, давайте по черзі. Будь ласка. Якщо можна, так. Зв'язок з нашими бійцями дуже поганий, особливо ті, що знаходяться в Луганській, в Донецькій області. Буквально хлопці майже не можуть зв'язатися. Є такі сім'ї, які там тижнями не спілкуються з дітьми, тому що насправді дуже погано. Там не працюють мережі. Там, наскільки так, мені там підривають або одну вишку, а іншу блокують. Постійно такий перепад. Є зв'язок з військкоматом. Тобто, наприклад, я сьогодні з ними так само от кожного дня зв'язуюся, от вони говорять, що їм треба. Тобто так само військкомат зв'язується з військовими, і тоді вони так переказують. Так, таким чином якось зв'язується. Тобто, можна зв'язатися. Будь ласка. Юрій Мургун. Будь ласка. Він їздив в АТО, він знає. Будь ласка, пане Юрій. Перш за все, я хотів би зазначити, що питання зв'язку – це є питання безпеки наших хлопців там. Тому зайвий раз ми їх не турбуємо, як правило, вони виходять на нас самі, тоді, коли є можливість, коли відкриті канали, коли це для них є безпечно. Особливо це в денний час. Тому ми враховуємо їх і побажання, коли ми комплектуємо ті посилки, адже ми їм направляємо не тільки продукти харчування, але й те необхідне спорядження, починаючи від нижньої білизни, яку також ми надсилаємо туди, збираємо. І є волонтери, які також займаються не тільки збором продуктів харчування, але які зараз активно не тільки купляють, але й самі виготовляють нижню білизну для наших бійців. Ми шукаємо тканину, вони це роблять, і з кожним днем ця армія кравчинь, які долучилися до цієї роботи, вона зростає. Ці речі також потрібні, ми їх передаємо, і от буквально зараз наші хлопці також знаходяться там на передовій, і вчора, і сьогодні вони зустрічалися безпосередньо з нашими представниками нашої області, які є в різних частинах. Я не буду називати населені пункти і ті частини, в яких вони перебувають, саме з питань безпеки. Але я хочу сказати, що ми передаємо не тільки листи від дітей, ми передаємо і персональні посилки. Звичайно, це є дуже трудоємкий процес, він пов'язаний з певними ризиками, але в нас є створені транзитні склади, і мешканці Харківської області, якщо говорити за північну зону, то мешканці Мелітополя, це Запорізька область, вони допомагають нам безпосередньо там на місцях точково довозити навіть адресні посилки для наших бійців, вихідців з Тернопільської області. Тобто ви вже розробили таку мережу? Так, є мережа, і вона і не тільки в нас, ми координуємо свої дії з іншими і районами, тому що дуже багато в районах є також груп і самооборонівці, і представники інших громадських організацій, навіть партійні структури, навіть органи влади, в тому числі сільські ради, які підтримують тісні контакти з бійцями там безпосередньо в зоні АТО, і вони також своїми транспортами збирають необхідне спорядження, продукти харчування, їм передають, в тому числі адресні посилки. Якщо вони це не можуть зробити, ми їм також допомагаємо по тих, скажімо так, точках, з якими ми підтримуємо контакт. Ми цим займаємося і будемо займатися, і повірте, це дуже важливо для тих бійців, ми говорили про моральну підтримку, але сам приїзд нас також, це є велика моральна підтримка. Деякі бійці не спілкувалися з рідними або не отримували від них вісточки по кілька місяців. Після того, як їх мобілізували, вони не мали можливості зв'язатися, тому що перебували або на полігоні, або безпосередньо вже в місцях, де нема зв'язку. Ви повинні врахувати, що дуже часто цей зв'язок перекривається, глушиться саме нашими засобами для того, щоб убезпечити бійців від, скажімо так, перехоплення зв'язків і визначення їхнього місця розташування. Тому я би просив і рідних, і близьких, і тих самих волонтерів, які займаються контактами з військовими, не зловживати такими речами. Гаразд. У мене ще одне питання. От до нас
надійшов дзвінок. І тому питання стосується того, наскільки сьогодні громадські організації мають можливість відстежувати і потреби тих, яких готують сьогодні до бойових дій в зоні АТО. Пан Олексій, не буду називати прізвища, військовий, якого призвали в інтернополянин, він зараз проходить вишкіл у Мукачево. І каже, що там є, здається, 30 тернополян, які проходять вишкіли, плюс з інших областей. Що є проблема в тому, що мало бронежилетів і касок взагалі немає, видали каски радянського зразка. І він просить, якщо є можливість, тобто якимось чином допомогти. Ми маємо його номер телефону. Щодо зброї, бо іноді в інформаційному просторі є якась там спекуляція щодо зброї, що вона якась там не така. Він сказав одразу, що зброя хороша, новенька, в маслі, все. А щодо цього, ну, немає зараз можливості в держави це дати одразу. А через 2 чи 3 тижні вони вже поїдуть в Донецьк. Тобто навіть і дуже мало часу є. Тому якщо от є у вас можливість реагувати оперативно на такі потреби, вони дуже коштовні, звичайно. І, до речі, одразу, будь ласка. Якщо можна, я візьму знову слово, тому що ми також, самооборона Тернопільщини, займається такими питаннями. До нас звертаються дуже часто родичі, і не тільки родичі, але й голови сільських рад, мешканці тих населених пунктів, які перебувають не тільки в зоні АТО, а й на полігонах або призвані. Така проблема є, і тому, користуючись нагодою, я все ж таки хотів би звернутися до наших органів державної влади в області і до наших військкоматів, все ж таки прояснити ситуацію для громадськості, що робиться з забезпеченням матеріально-технічним на рівні Збройних сил. Треба пояснити рідним і близьким, де реально бійці зможуть отримати, скажімо так, то необхідне спорядження, яке потрібне буде їм їх, і засоби захисту безпосередньо під час перебування в зоні АТО. Справа в тому, що на сьогоднішній день в нас є інформація, на жаль, що не знаю, не буду називати прізвищ керівників частин, які на вечірніх повірках інформують особовий склад, який був мобілізований, про те, що вони частину такого спорядження повинні придбати за власні кошти. І тоді потоком йдуть до нас їхні родичі або представники, скажімо так, сільських рад з проханням допомогти їм в цьому придбанні цього спорядження. У мене є зустрічне питання до органів влади, чому така ситуація складається. Ну, іноді в мене закладається така підозра, що окремі, скажімо так, відповідальні за постачання в цих частинах, ну, намагаються зекономити на наших бійцях, і то спорядження, яке є в їхньому розпорядженні, не дають їм, не видають свідомо, розраховуючи на те, що їхні родичі все ж таки куплять це за свої кошти. Я вважаю, що це є негідно для представників Збройних сил таким займатися. Я хотів би, щоб представники влади і відповідно військкоматів на місцях прояснили таку ситуацію і для нас, для волонтерів, і для безпосередньо родичів цих військовозобов'язаних, які були призвані на військову службу. Дякую. І все ж таки, це моє питання. Чи спроможні сьогодні громадські організації, бо я розумію, що все розходиться в кошти, оперативно реагувати на такі масштабні замовлення, скажімо, бронежилет, каска – це друге. Я думаю, що спроможні, але в підтримку пана Юрія, от поїхали наші хлопці на схід, Тернопільський батальйон. Їм видали 5 автобусів. 2 мотори застукало. Це, даруйте, вже не влада Януковича, це в нас в адміністрації всі українці сидять, вишиванка вже. От чому до сих пір ні одного з чиновників не притягнули до елементарної відповідальності? Це бойовий батальйон посадили в несправну техніку і відправили на схід. Чому зараз тільки є громадські організації, які займаються тим? Та тому, що державна влада по-простому пробуксовує в цих питаннях. І, ну, я думаю, що якраз от те, що ви говорите, і потуги громадськості, навіть у цієї критики, я думаю, це теж, сподіваємося, зіграє роль і менше будуть буксувати. Я дуже коротко скажу таку просту річ. Якщо з Бориського району привозять півтони грузу до нас, що ми передали в район АТО, і говорять, ми не віримо нашій владі на місцях, то про що можна вести мову? Ми завтра, доведеться нам всім тут разом, що зібралися, піднімати всіх і йти воювати за Україну, тому що влада в кабінетах сидить. Ми по батальйону Тернопіль зайшли з Тарасом Германом і іншими в нашу адміністрацію, та там муха літає тихенько так. Всі сонні, як мухи, сидять і турбуються, чому ми їх потурбували. 2 здорових мужика не мають чим зайнятися, ходити по адміністраціях, вибивати щось для батальйону Тернопіль. Та мало би їм трошки стидно вже бути. Ну, насправді ми ще бачимо сьогодні якісь такі, ну, навіть перешкоди з боку держави, тому що ми знаємо, що дуже багато ранених хлопців є, і вони не можуть отримати допомогу
по пораненню, так, через бюрократію. Насправді, щоб отримати цю допомогу, треба дуже багато довідок. Я знаю, що треба скласти акт, що дійсно ця людина була поранена на полі бою, має засвідчити начмет цієї місце, частини. Місце ще. Місце. Коли, якщо коли, людина поранена, вона всього цього сама не може робити. Отже, потрібні коли рівні, людина які попадає, бігати по всіх цих інстанціях. Так, але коли людина попадає в госпіталь, начмет попадає в інший, хлопців, які є, можуть бути свідками, передислоковують на якесь інше місце. Тобто ці акти зробити взагалі неможливо. Нереально. Нереально їх зробити зараз, під час оцих військових дій. Можливо, після це буде можливо зроблено. Але хлопцям потрібно гроші на лікування зараз. У нас є два важко поранених офіцери, які служили в 11-й бригаді. І дякуючи тільки волонтерам сьогодні, дякуючи військовослужбовцям іншим і їхнім сім'ям, які постійно перекидають гроші на карточку, таким чином тільки здійснюється лікування. Від держави не було виділено жодної копійки. А виписка, що людина перебуває зараз на лікуванні в такому-то, такому-то госпіталі і проходить з таким-таким раненням, тобто не підходить. Тому я кажу, сьогодні все робить. Чому не спростити цю систему? Чому наші народні депутати не подадуть якісь елементарні звернення? Давайте змінимо закони в екстреному порядку, хоча б упростимо цю систему на період оцих військових дій. До речі, от щодо співпраці влади і громадських організацій, ну всі ми знаємо, що президент зустрічався з представниками власне громадських організацій, волонтерами, і дав вказівку, що в адміністрації будь-якому державному органі має бути представник, який буде контактувати з волонтерами. Ну, це було вчора, на сьогодні, можливо, ще немає реакції такої повної, але хотілося би от ваш коментар, чи справді це може допомогти в роботі громадських організацій, волонтерському руху, допомогти нашим військовим? Тарас Герман був там, нехай, можливо, він і скаже. Будь ласка, розкажіть. Дуже смішно ви сказали на рахунок, має бути одна людина, яка має контактувати з волонтерами. Не я сказав, сказав президент. Це сказав президент, це таке враження, ви там були, що, ви там чули. Таке враження, що всі останні депутати бояться, мають одного віддувало посадити, і він має віддуватися за всіх. Ну, ну так складається. Йдеться не про депутатів, йдеться про що при органах державної влади, наприклад, при обласній державній адміністрації, має бути людина, яка контактуватиме з волонтерським рухом. Якщо прийшли волонтери з певним якимось питанням, вони прийшли до певного якогось депутата по його частині з якимось питанням. А ні, має сидіти людина, він їй сказав, той переказав, і от такий поломаний телефон. Ви маєте на увазі депутата чи чиновника в адміністрації? Ну, немає значення, якогось чиновника. Немає значення. То, виходить, поломаний телефон. Тобто, ви не підтримуєте цієї ідеї? Якщо можна. Я не підтримую. Якщо прийшли волонтери, значить не мають прийти до тої людини. Тобто, якщо прийшли в адміністрацію, має голова адміністрації або заступник зустрітися з волонтером? Ігор, якщо можна ще одну точку зору висловити, це точка самооборони Тернопільщини до нас приєднуються і ті громадські організації, які війшли в ядро. Наша позиція на рахунок цього наступна. Ну, є влада, яка повинна оперувати бюджетними коштами. Ми би дуже просили владу, особливо президента і його адміністрації, щоб вони розібралися з тими коштами, які є виділені на Міністерство оборони в частині спорядження наших Збройних сил. І ті кошти, які збирали люди, теж на потреби Збройних сил, щоб вони оперували цими коштами. Тому що сам факт того, що такий активний волонтерський рух піднявся по країні, говорить про те, що там, в тому господарстві, не все в порядку і не все так добре. Тому чиновники нехай в першу чергу пильнують свою роботу. Це саме стосується чиновників на місцях, на тих територіях, які є далекі від зони АТО. Адже в нас не тільки є проблеми, які пов'язані з АТО. У нас є багато інших проблем, які також треба вирішувати. І, зокрема, це говорилося про тих самих поранених, про сім'ї, в яких в родинах, яких є поранені або загиблі. Нехай вони про це піклуються. Я думаю, що громадські організації, якщо вони і волонтери, які цим займаються, вони надалі будуть займатися. Якщо ми спромоглися на сьогодні це самоорганізуватися і це робити без допомоги влади, ми і надалі це будемо робити. Якщо нам буде потрібна така допомога, ми обов'язково до них звернемося. Але це буде по тих питаннях, які повинна вирішувати влада. Це наша позиція, тому ми просили, щоб влада все ж таки в першу чергу дбала за ті функції, які вона повинна виконувати. Будь ласка. Я перепрошую, але я все ж таки хотіла би сказати, оскільки президент, я думаю, що він вирішив це питання, громадський рух йде по всій Україні, але він не координований. Я до сих пір не знала, хто де що робить. Ну, бачите, громадський рух координується вже сам
собою, бо сам собою. У нас створений логістичний центр. Це вже так. Дуже хороше позитивне. Але це дуже добре буде. Коли сім організацій, так? Я думаю, якщо в адміністрації буде така людина, і вона буде все ж таки координувати цією діяльністю, то це буде позитив, я так собі гадаю. І ми повинні ще зважити на те, що держава на сьогоднішній день бідна. Ми повинні думати про це. Ми повинні всі разом працювати і в політичній, і в культурній, і ідеологічній площині. Бо інакше нічого не вийде, якщо громади всі не піднімуться разом. І якщо ця координація буде, я би хотіла, щоб ми підтримали в цьому плані президента. Знаєте, самотужки він нічого не зробить. Ми не розбудуємо Україну. Кажемо, Шевченко, єднаємося, брати мої. Леся Українка, я думаю, коли засвітить то сонечко. А Франко каже, збудуємо люди. Де свою хату, щоб газдою, а не слугою перед світом стати. То тому і всі разом об'єднаємося. Не думаємо, як ми маємо зробити, кожен, зокрема, в своїй площині. Я працюю, я маю багато дітей, з якими вже 20 років. Я працюю по міжнародному проєкту. Я не маю права відступити від цього, що я роблю там для тих дітей. Але я думаю, як іншим шляхом зробити, щоб допомогти військовим. Якщо в січні і лютому я була на Майдані, я нікого не питала. Я йшла, я робила ці справи там. Дякую, дякую. Дякую. Будь ласка, Ігор. Мене Ігор, звати Автомайдан. Значить, я хотів повернутися до вашого дзвіночка, бо я сьогодні якраз і був присутній при такому самому дзвінку, звідти само, з цієї самої частини. Дійсно, хлопці просили допомоги по забезпеченню. І хочу вам сказати таку штуку. В Підволочиському районі створена ініціативна група депутатів районної ради. Вони просять в меценатів кошти, просять в бізнесменів, люди небайдужі приходять, дають. По-моєму, троє чи четверо чоловік в цьому батальйоні якраз і є з Підволочиського району. Сьогодні в обід вони пообіцяли, що вони вирішать питання по цих хлопцях, які Підволочиського району, щоб забезпечити їх. Ну, не знаю, чи будуть там каски і бронежилети зразу так одномоментно, але заказані каски є, з нашої самооборони каски замовлені, власне, не дасть пан Юрій мені збрехати. Бронежилети також ми замовили для них, берці, наколінники, бо дійсно там плачевна ситуація, хлопців забрали, ми навіть не знали 3 дні, де вони є. Аж тепер вони відзвонилися, там поганий зв'язок в них, їм не дозволяють вийти з частини, не знаю, чим вони це мотивують, тому що ми навіть просили сьогодні осередок Закарпатський Автомайдану, що коли ми передамо по новій пошті туди допомогу, щоб вони їм завезли. Ну, принаймні з цих 30 чоловік, щоб позвонив цей пан Олександр, 4 чи 5 чоловікам ми зможемо допомогти від Підволочиського району, там дійсно ініціативна група працює дуже потужно. І я би казав, що хай би всі районні ради, районні адміністрації, вони повинні створювати ці такі ініціативні групи. І гуртувалися, і допомагали. А як же ж? Це немає ні. Вони знають бізнесменів на місцях. Є люди, які до речі, уточнюючи питання, бо ми багато говорили, що люди самі приносять, і багато знаємо, що ті, хто приносять, там мають заклад 1000 гривень, так? І діляться половиною її. От у нас є бізнесмени, які достатньо заможні, так? Ну, є середньої руки, є великої руки, так би мовити. Чи вони звертаються до вас і надають допомогу? Чи ви звертаєтеся до них? От, наприклад, бо справді, коли йдеться про те, щоб купити 30 бронежилетів, важко зібрати це за 3-4 дні чи за тиждень. Але цю суму можна було би зібрати серед заможних бізнесменів. Я скажу так, що на логістичний центр вже принесли 2 біноклі, які вартують немало. Зараз якраз... Тобто це вже не пересічні громадяни? Це не пересічні громадяни, це люди, які трошки мають кошти і трошки заможніші. Також зараз якраз йде підготовка до покупки тепловізору, який є недешевий, і його хочуть привезти сюди з-за кордону, звичайно. Збирають якраз бізнесмени між собою. Тобто вони між собою згуртувалися між і скидаються собою. На так, на вони тепловізор. Питаються в нас поради, кому цей тепловізор більш потрібний і що таке більш цінне потрібно. Ми попередньо також працювали з самообороною, ми перераховували, зокрема, Рада бізнесу Тернопілля, збиралися бізнесмени коштами, досить великими сумами, і допомагали в закупівлі різних товарів, в тому числі і бронежилетів. Гаразд.
Дякую. Якщо можна доповнити. Ще. Будь ласка, але значить, коротко. Я хотів би ще доповнити, що не тільки тернопільські підприємці, а лише й підприємці з районів. Тернопільщини підприємці, мав на увазі, не тільки Тернополя. Не тільки Тернополя. Вони в основному фінансують саме такі вартісні покупки, типу тепловізорів. Є багато речей, спорядження, яке також дорогостоюче, це як присіли на снайперські рушниці. Є багато елементів амуніції, які вони закупляють. Дуже часто про таку, таку інформацію ми отримуємо вже після того, коли вона попадає безпосередньо бійцям. Дуже багато є підприємців на Тернопільщині, які це роблять самостійно. От і допомагають нашим військовим, тому їм треба дати належне. Також багато, оскільки в нас область аграрна, дуже багато аграріїв, з якими ми також співпрацюємо, і, зокрема, частково ті продуктові набори, які ми адресуємо туди нашим бійцям, це крупи, це цукор, також додають наші підприємці аграрії. Дякую. І зараз хотів би знову повернутися до такої, так би мовити, мистецької теми. Ми говорили про малюнки, але і наші митці, зокрема пані Ганна, як письменниця, теж очолює рух волонтерський на підтримку військових. Розкажіть, будь ласка, коротко, власне, що за рух? Я працюю в одиниці начальника книги «Богдана». Ми вирішили зробити благодійний проект «Хай кашкет іде по колу». Це ідея не нова, це ідея ще була створена 115 років тому, коли Рейдіард Кіплінг написав свій вірш «Хлопчина незухвалий». Він написав його під час англобурської війни, і всі кошти, які він заробив цим віршем, це дуже, дуже немалі гроші, це 250 тисяч фунтів. Це величезні кошти і зараз, і тоді. І всі кошти він перераховував на родини загиблих солдат і на підтримку солдат самих під час англобурської війни. Ми цей проект підхопили, переклали цей вірш, оформили його з тим, що спочатку в нас іде солдат англобурської війни, тоді він передягається в солдата Другої світової війни, і зараз це герой, який воює за нас в зоні АТО. З кожної книжечки 5 гривень йде на родину солдата, на родину загиблого солдата. Ми зрозуміли, що просто на якийсь рахунок зараз давати гроші, це є дуже сумнівно, і ми вирішили зробити допомогу конкретній родині. Адресну допомогу знайшли в інтернеті інформацію про те, що в Дрогобичі є родина солдата, який загинув під Тернопіллям. Це Ігор Борис, в нього залишилася малесенька донечка, який зараз 9 місяців. Ми з цією родиною сконтактували, і буквально цей проект існує тільки 2 тижні, і ми вже зібрали для цієї родини 5 тисяч гривень. Завтра ці гроші підуть на рахунок цієї сім'ї. І наскільки мене вразило взагалі, що історія має здатність повторюватися. Тому що вірш, який написаний 115 років тому, і його просто рядки говорять до нас про те, що історія нас нічому не вчить. Накричавшись «Досталь слава», відспіваєш «Хай живе», повоюєш на словах і на обід. Друже, кинь-но до кашкета, буде трішечки лаве для людини, що у формі йде на схід. І так давай же так щинити, щоб коли прийде назад, не прийшлось нам опускати голови. Бо тримав начальник місце, поки він тримав приклад. А про жінку дбали друзі, я та ви. Він хлопчина не зухвалий. Він би, може, не спитав, тільки раптом запитають його діти, чом вони пішли з торбами до кита та воював. Тож давайте, побратими, щось робити. Шевчук, Кухарчук, кожен має дім. Всякі сотні тисяч зухів, що знялися йти, щоб служити батьківщині. А що ми зробили нині? Хай кашкет іде по колу. Лиш плати ти. І я хочу, щоб цей кашкет ішов по колу, власне, в кожній книгарні дому книги, в кожній книгарні є. Ви можете купити ці дві книжки, діти, і хлопчина не зухвали. І будьте впевнені, що ці кошти підуть, власне, на підтримку родин, які потребують зараз допомоги. Дякую, дякую. Ми ще маємо у нас в студії представників громадської організації волонтерської «Іскра любові». Це пані Валентина Конотопська. Знаю, що ви теж долучаєтеся, так би мовити, до цього загального волонтерського руху у підтримку військових у зоні АТО. Будь ласка. Так, ми зараз в цій неділі організовуємо акцію по збору для усіх наших героїв продуктів, засобів особистої гігієни,
медикаментів, усе, що потрібно для того, щоб ми, так як ми живемо тут, так само ж їм потрібно там якось проживати і потрібні, все, що потрібно для нас тут, так само їм потрібно там. І все, що люди зможуть, кожен, хто зможе купити, будь ласка, ми зможемо, хто зможе допомогти коштами, можливо, якимись, а хто зможе, можливо, щось має вдома, може поділитися просто. Все, ми все будемо приймати біля катедри в неділю з 9 до 3 години. І будемо дуже раді бачити кожного. Будуть якісь малюнки, будемо приймати і малюнки. Люба підтримка для наших героїв, ми будемо... Як ви плануєте відправити це? А ми співпрацюємо разом з гуртовнею «Галант». Ми туди... Тобто вони ми, так, ми, контактуєте ми, разом? Ми все, та, ми все контактуємо разом, ми все зберемо, передамо їм, і вони передадуть уже прямо нашим героям. Гаразд, дякую. Будь ласка, ще одне будь ласка, але ремарочку, бо ще є... Я би хотіла сказати, що наша організація долучилася до хлопчиків, батьки яких загинули на Майдані. Тобто діти, 16 дітей в Ванкувері зараз 7 липня знаходяться у Ванкувері. Вони будуть там 3 місяці, так? Вони закріплені за родинами, яких ми шукали, тих родин. І, ви знаєте, дуже позитивні результати є. Як вони тільки туди приїхали, ці діти, 16 дітей, діти від 14 років до 21 року, так? І тут же було зорганізовано для них вечір великий в Ванкувері. 265 родин зійшлися і розповідали, і це було дуже тривожно. Ми отримали звідтіля відео, як це відбувалося. Так що наша організація долучилася до пошуку таких родин і таких дітей, які нині знаходяться у Ванкувері. Так що я хотіла би це подякувати канадцям. Гаразд, дякую. І ми говорили про те, що ми допомагаємо бронежилетами, продуктами і всім решту, але є волонтери, які долучаються до ремонту військової техніки, бо наскільки я пам'ятаю, пан Тарас говорив про те, що там автобуси зламалися, так? І, напевно, враховуючи цей аспект, люди вирішили відремонтувати, щоб автобуси не ламалися. Розкажіть трішечки, власне, про цю історію, будь ласка. Ми маємо ще сюжет, якщо буде тут інша група волонтерів вже відремонтувала один бронетранспортер. Ми його показували в новинах. За браком часу не знаю, чи нам вдасться його сьогодні показати, але сам перед розповімо, який вже ремонтується на Збаражчині. Будь ласка. Скажімо так, ремонтується і на Збаражчині, і в самій воєнній частині ті БТРи. Можна сказати, що це не є самі погані БТРи. Грубо кажучи, можна подякувати там тій владі, що їх просто не заїздили. Вони в досить нормальному стані. Вони 15 років стояли і їх ніхто не чіпав. Так, так. Досить нормальному стані. І я думаю, що вони ще будуть їздити, але от як чоловік каже, що дають автобуси, так, стояли теж, віддали КАМАЗи, стоять на воєнній частині КАМАЗи. Є КАМАЗ, вроді старенький, але люди, які віддали той КАМАЗ, він просто зремонтований. Там лишилося поправити деякі недоліки, він справний. А є, віддають просто, можна сказати, хлам. Просто, щоб поставити галочку, щоб ми от помогли. Такий хлам не треба давати армії. Хочете допомогти? Дайте нормальну техніку і нормально, щоб не було так, що віддали, а його ще тут місяць крутили. Ми продовжимо, але послухаємо зараз нашого глядача, будь ласка. Говорі. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Це те, я бачила в телевізору всіх дівчат. Ось переді мною бачу трьох дівчат. Дуже гарні дівчата. Дзвінок зірвався. Якщо можна, зателефонуйте ще раз, не знаю причини. Продовжуємо. Також я би хотів ще сказати, що до нас якраз з цього питання звернулася територіальна оборона міста Тернополя. І вони видали нам оці БРДМи, це машини розвідки, 4 штуки. Одну ми забрали на Збаражчину, допомагав нам ремонтувати Ярослав Ратушний, дуже великий вклад вніс. Ми є районна організація волонтерів
Збаразький штаб національного спротиву. Ми більше працюємо з районом і забезпечуємо, стараємося забезпечити насамперед районних хлопців, але коли до нас приходять з пропозиціями співпрацювати і з проханням допомогти з Тернопільщини, ми також з областю співпрацюємо. Недавно було передано територіальній обороні 2 тепловізора. Це збирали зі всієї Тернопільщини. Хотів би подякувати нашій районній адміністрації. Вони дуже добре організували збір коштів по селах. Сільські ради приїжджають до нас і видають, збирають по селах і приїжджають, видають нам, допомагають грішми. Зараз на сьогоднішній день ми працюємо десь більше місяця. Вже зібрано більше 400 тисяч гривень, відправлено, ми пересилаємо точечно, індивідуальні допомоги хлопцям по іменам. Тобто ви сконтактувалися, дізналися, що потрібно, зібрали, так, відіслали? Так, так. У нас є списки хлопців, які перебувають в зоні АТО, і ми взнаємо, що їм потрібно, контактуємо, звичайно, теж не буду розказувати, що, де і хто. Є в нас журнали, що ми видали, що ми закупили, скільки грошей віддали, кому що видали, і інформацію повністю про цих хлопців. Знаходимося в центрі міста Збережжя, і також кожен любий охочий може прийти до нас і взяти інформацію по-любому. Хлопці, головне, щоб це був Збаразький, а не терорист, звичайно. Ми також будемо перевіряти, що за людина і як це буде. Гаразд, дякую. Дуже, хотів би сказати, дуже багато от збирають гроші, здають там продукти, допомагають всім. Ніхто не задумався над тим, щоб купити якусь взагалі нову техніку солдатам. От так само там кажуть, от роблять крази, можуть спокійно зібрати гроші і купити краза. Того самого краза, який замість КАМАЗа. Гаразд, слушна пропозиція. Секунду, якщо можна, продовжимо, але приймемо телефонний дзвінок, будь ласка. Говоріть, будь ласка, але швидко і коротко. Я бачу зі мною, вибачте, будь ласка, зв'язок зірвався, не знаю чому, бо телефон поганий або якась десь українська. Мене цікавить одне питання. Чому хлопці з Донбаса приїжджають до нас і тут віддихають, а наші хлопці їдуть туди і помирають? Гаразд, гаразд. Дякую. Будь ласка, якщо хто хоче, якщо власне, можна, це така ремарка, будь ласка. На сьогодні, напевно, немає часу розбиратися, чому він не пішов, а пішов я. Чи мій чоловік, чи мій тато, чи мій син. Ми сьогодні повинні згуртуватися і всі разом піти, щоб завтра ворог не прийшов до нас. Ми всі хочемо гарно жити. Ми всі хочемо процвітати, так, і хочемо майбутнього для своїх дитини. Тому що там, тому нам треба зібратися і піти. І не сьогодні не час для того, щоб розбиратися, чому один пішов, а другий ні. Мирного, чистого неба. Якщо можна, то я доповню. Хлопці говорили про БРДМ. Я не знаю, який ви сюжет сьогодні показували, бо ми телевізора не маємо. Так само автомайдан, Кременецький осередок. Сьогодні, по-моєму, вони вже віддали в частину БРДМ або БТР. Я так дуже... БРДМ вони віддали також сьогодні вже в частину. І от, власне, ми говоримо про те, що є... Чому не купити нову техніку? Ми стикнулися з такою ситуацією. Звернулися до нас воєнні медики. І вони, в них проблема в тому, що не мають вони машин, щоб вивезти наших поранених з зони АТО, з передової. Є в нас один генератор ідей такий в нашій організації. Він зайшов в інтернет, знайшов машину. А давайте зберемо гроші і бус переробимо під такий евакуатор, скажімо, для воєнних, для поранених. Закинули ми в мережу Facebook таке прохання. Буквально за півтора тижні були зібрані потрібні гроші, це біля 45 тисяч гривень. Пригнали ми машину за півтора доби. Ви собі тільки вдумайте, за півтора доби була машина, це всі канали показували, коли ми відправляли цю машину. Машина була переобладнана. Люди долучалися до всього. Кому треба дерево зашити для нож, будь ласка. Треба метал, будь ласка. Розумієте? Тобто люди наші всім допомагають. Тільки
як вони кажуть, ви просіть, ви кажіть, що, нам, що вам треба. Ви робите щось, а нікому не кажете. Ми кажемо, що в нас вже є навіть половина на другу машину. Ми вже готові і другу машину за 40 годин. Ми порахували, що ми за 40 годин зробили її. Тоді нам зайняло дорога в Київ, і в Києві вночі медики переобладнали машину там під капельниці, все так, як їм треба, поставили шкаф, поставили дефібрилятор. І на сьогодні я зв'язувався буквально перед програмою, ця машина вже за Краматорськом, і медики, вони просять так само в нас, щоб ми їм, вони мають гроші на це, каски їм дати, їм їхати на передову, вони вже її використовують. От, власне, раз таке от питання ми задаємо, а чому не купити, то ми повинні розуміти, що влада вже знає, що ми зробимо все без неї. Розумієте? Волонтери зроблять без неї. Для чого? Комусь там напрягатися, щось він там буде думати, робити, а може там ще треба буде щось і прочитати для цього, або і там якісь знайти майстра. А майстра не треба було знайти. Тендер, тут тендера не треба було, розумієте? Тут тендера не треба було, бо машина приїхала зранку, і на слідуючий ранок вона повинна була виїхати. Ну, не вдалося нам, виїхала вона на слідуючий вечір. І не проводили тендера, і всі люди прийшли, і ніхто не просив чекати, наприклад, дайте мені на той самий метал. Люди прийшли, надали допомогу, машина виїхала. Ну, власне, я, якщо чесно, то я би вже всі взяв громадські організації, які є в Тернополі, хай вони вже йдуть в ту обласну раду, хай вже самооборона займе місце міліції, Автомайдан, є там Тернопіль Автомайдан, всеукраїнське об'єднання Автомайдан, хай вже стане замість ГАІ, волонтери хай вже стануть замість медиків, а ті, що були на передовій, вони будуть самими кращими медиками на світі. Розумієте, тут, власне, невже влада не розуміє, що коли хлопці наші повернуться звідти, то ніхто довго не буде носити вже шини і співати з Русланою на Майдані. Просто не буде кому їх захищати. Так, ви повинні всі люди зрозуміти, що коли йде отакий дзвінок, або мама приносить за цю саму каску, от пан Юрій вам зараз це підтвердить, вона приносить гроші, а потім дзвонить кожну ніч. А я розумію, чому вона дзвонить кожну ніч, бо її дитина вчора під Лисичанськом йшла на зачистку наш товариш. Розумієте? Ми кажемо, що так буде, але ви розумієте, а вона не розуміє, що на таможні наші затримали. Якщо ви добиваєтеся, влада, це я до влади звертаюся, якщо ви добиваєтесь того, щоб ми виїхали всі на таможню і зробили там такі самі коридори, як є на сході, для того, щоб ввести для наших воєнних все те, що їм треба, то ми приїдемо так і зробимо. Ви скажіть, що нам байдуже ваші воєнні. Бо ми зовсім інакша влада, ми не ваша влада, ми собі сидимо як крокодили в воді, чекаємо, поки воно перечекаємо, ага, ще треба почекати трошки, бо ще партія регіонів є. Будьте собі партією регіонів, ким, будь-ким, допоможіть нам в простих речах, не заважайте. От і все, а ми все зробимо. Дякую. Пане Ігоре, то я вчора був на нараді президента, безпосередньо було дуже багато цікавих людей, багато волонтерів, які справді зараз роблять роботу тих високих, скажімо так, чинів, які возять свої жирні попи на рейндж-роверах і на інших речах, тобто і думають, що їм це все так просто мене, і на що їм взагалі напрягатися, якщо є стільки людей, які дурницями страдають і роблять їхню роботу. Тобто я думаю, що напевно нам треба взагалі переглянути ту дану систему нашої влади, і не саме більше, напевно, у нас проблема ті комуністи, які вже електорат яких регулярно вимирає, тобто яких вже лишається з кожним днем і менше, і в нас проблема регіонали, які є купа було молодих хлопців, які стріляли в нас і які нас били, а зараз наші, вибачте, хлопці свободи б'ють комуністів і ручкою це обнімаються з регіоналами. Хлопці, не може бути такого. Є білий, є чорний. Не буває сірого, не буває інших відтінків. Якщо ви це погане, називайте це погане. Я вважаю, дипломатія в даному випадку недоречна, тобто використання. І те, що справді є така велика проблема, що волонтери можуть, зараз, напевно, ну, скажу таку думку, яка вчора там висловлювалася, напевно, зараз найкращий друг волонтера – це є контрабандист. Але контрабандист-націоналіст, тобто який дбає за національну ідею, не беручи за це кошти, контрабандою перетягує це все і відправляє туди, бо тому що він знає, що він робить добре діло.
Ну, але, ну, вибачте, незаконними шляхами, тому що стоїмо в таких всіх межах. Тобто, так. Нашій владі. Так. Власне, власне, я доповню влада. Ми якраз з'ясовуємо, що потрібно від влади. От ми говорили, там, заважаємо, чи не заважаємо. Ви собі тільки вдумайтеся. Зараз якраз дуже корисний ефір, бо влада може почути, що треба конкретно допомогти. Добре, справді, щоб не дочулися до тих всіх слів. Я вам ще раз говорю, є різне. Є різне. Я вам наводив приклад, бо в мене дружина з-під Волочиська. В Підволочиському районі, я вам наводив, там всі партії, вони зробили, скажімо таке, як наше ядро, вони зробили таку ініціативну групу. І вони досить потужно допомагають. Розумієте? Наприклад, мені, як з Автомайдану, не потрібно вникати, кому що треба, бо в них є списки, є, вони мають зв'язки з хлопцями, вони навіть мають свої вже коди, як вони пишуть, де вони є, як вони їдуть. Немає проблеми, якщо люди хочуть, вони роблять. Тобто є різні представники влади і різні представники політичних сил. А як же ж? Ви зрозумієте, ще є одна проблема. Наприклад, в нас є хлопчина Ярослав Антонюк, я б сказав правильне прізвище. Він сів, коли приїхав автобус на Майдан, на Пасху, їдемо в Слов'янськ, коли все починалося, і поїхав в Слов'янськ. Получив осколочне ранення, я буду по-російськи, так як знаю, в голову. Найбільший осколок в нього 6 см, 4 мм. Він не є учасником бойових дій, його не беруть ніякий госпіталь. Бо він пішов волонтером, добровольцем. Він навіть не добровольцем пішов, він просто сів в автобус і поїхав. Тоді ще навіть добровольців не було в ті дні, ви розумієте? І діло в тому, що коли ми долучилися до цього, що вийшло так, що наша активістка одна, її мама нотаріус, і вона оформляла спадщину йому півроку перед тим на його маму. Він напівсирота. В нього бабця 92 роки, вони не мають кому опікуватися ним. Ми зібрали на даний момент там біля 70 тисяч гривень, але слава Богу, вже і вроді знайшли людину, яка готова взяти його, завести в Польщу на лікування і сказали, що заплатить. Дай Боже, то 70 тисяч гривень хай він має на реабілітацію. Тобто сам хлопець 90-го року народження, у нас вже є такі, які і не мають куди звернутися, ніякі воєнні госпіталі їх не беруть. Це, напевно, найскладніше, тому що це... люди, якщо ще немає підтримки сім'ї... Подумайте, поляки приїжджають сюди і вони просять якогось офіційного листа від влади, що ми просимо допомоги в Польщі, щоб його направили на лікування. Бо такі від організації «Автомайдан» чи навіть від самої організації «Ядра» – це не є офіційний лист. Консульство. А влада допомагає оцим листом? Так, чи ми так зробили, ми довго не думали, ми пішли до тої самої ініціативної групи депутатів, і вони нам зробили лист. Одні люди, поляк, представте собі, людина, яка перекладала історію хвороби на польську мову, там вони казали, це 300 злотих коштує в Польщі, людина плакала, не взяла ні копійки, полячка сама. І я кажу, ми за півтора тижні знаходимо 70 тисяч гривень. Є люди, які казали, от в мене була можливість під час Майдану його направити. Майдан закінчився для них, для когось. Але як оказалось, що в нас Майдан зовсім не закінчився. Дякую. Нас одна хвилина, якщо можна, коротко, будь ласка. Коротенько. Вчора спілкувався з представницями волонтерської сотні, і в них зараз дуже, скажімо, потужний рух по тому, щоб справді відправити людей за кордон, і вони зараз знайшли, ну, просто унікальний варіант, тобто знайти за кордоном лікарів, дуже багато в нас лікарів-українців, тобто за походженням, за ще щось. Вони його просто впрошують, тобто відмовитися від цього гонорару і тобто взяти на цей. Це для, ну, це до попередніх днів для держави це і не посильна справа. Тобто, реально, держава робить багато, скажімо так, ну, немало робить. Але, ну, давайте не думати, що це завжди будуть люди робити за вас ці гроші. Ви є просто менеджерами, для яких вас люди наняли. І давайте знати, що кожен має свій обов'язок, кожен має так само напрягтися і робити ці всі справи. Чи це є день, чи це є ніч. Це, напевно, всі думають, що тільки волонтери 24 години в сутку можуть бігати, робити всі роботи, а в людей буває ще й обід, і ще буває до 5 години розпорядок дня. Вибачте мене, я вас пізніше прийняти не можу. Ну, так буває. А то, що ця людина вже дві сутки не спала перед тим, як вона прийшла на цей прийом, то абсолютно нікого не цікавить. Тобто, ну, звичайно, вся влада буває різна і всі бувають. Ми стаємо в такі умови, які ми зараз поставлені. І, на жаль, багато чого, то, що декламованого було, то, що справді казали, що це є от наші основні причини, оце наше основне після Майдану, на це зробити. На жаль, ми бачимо, що дуже-дуже-дуже багато того всього так і далі по сьогоднішній день не реалізовано. Далі йде кругова порука, далі органи якісь там такі, скажімо, як прокуратура, такі закриті там 15 дверей,
що туди зайти просто нереально. І тобто і інші речі. І так само це саме Міністерство оборони, яке думало, що напевно на них ніколи Румунія, яка в всіх тактичних планах них буде, ну нереально таке, щоб на них напала. І вони собі знали, що це все так буде добре. Тобто, ну, дуже великі проблеми по цьому є. Але ці проблеми вирішуються. Ці проблеми вирішуються, просто потрібно одне – вольове рішення. Вольове рішення президента і вольове рішення інших людей. Скажімо так, для мене вчора було справді дуже корисною, наприклад, оця наша зустріч в плані того, що, ну, напевно, ми побачили вже знову ж таку якісь такі моменти такої цензури, коли там сидів біля нього радник і казав, ні-ні, тут чекайте. Тобто, реально, багато речей, які навіть до таких людей, хто знає, що це і президент, багато реально не доходять. Тобто, ми потрібні на цим дбатися і справді над тими каналами, як це має бути, як це має відповідати. Тому що робити гарячу лінію... Ми теж добувалися і до влади, і до президента в тому числі. Гарячу лінію по проблемах Міністерства оборони в Міністерстві оборони, це, напевно, закопувати вже то само, розумієте, то ціле міністерство. Тобто, ну, звичайно, що природньо, що ніхто з них на себе вже не скаже, що у нас такі проблеми є. Тобто, це треба йти іншими шляхами, і, скажімо, та ініціатива, яка була вчора висунена про створення громадської ради при міністерстві і включення туди людей, які волонтери, які фактично роблять роботу, тих людей, які там сидять і получають за ці зарплати. Тобто це є дуже хороша річ. Тому що люди кажуть, були волонтери, які кажуть, нам не так, ну який тендер? Ну ви скажете, міністр оборони сидів з великими очима, коли дивився, які там розказують, якими кількостями, якими вони де можуть діставати, де вони можуть забирати і робити ці всі речі. Тобто, але ж у нас є це міністерство, воно повинно функціонувати, воно повинно робити. І так не може бути завжди, що хоча люди би, якщо далі будуть пропонувати. Сприяти своїми державними рішеннями, навіть в випадку ну, таких так, у нас, речей. Принаймні, то, що нам вже не мішають, ми вже добилися. Тепер треба добитися іншого. Щоб допомагали. Гаразд, я усім дякую. Я перепрошую, що далі вже ми не можемо продовжувати розмову. Ми будемо продовжувати такі прямі ефірі на підтримку волонтерського руху, який підтримує військових в зоні АТО. Всім дякую, що нас дивилися. Будьмо усі здорові, піклуємося один про одного і про наших військових, які перебувають на Сході. Всім дякую. Бувайте здорові. Слава Україні!